Через декілька днів відбудуться місцеві вибори, і мій приїзд сьогодні і ця прес-конференція присвячена якраз місцевим виборам на Буковині в контексті загальноукраїнської проблематики, яка є, яка пов'язана з місцевими виборами. Ви знаєте, що вибори проводяться по новому закону. На жаль, цей закон не було прийнято завчасно, як це обіцялося в Верховній Раді. На жаль, дуже багато людей не зовсім розуміють ті механізми і ту систему виборів, яка була запроваджена цим законом, а запроваджена була абсолютно нова система виборів. На жаль, жодної роз'яснювальної роботи не проводилось. На жаль, цей закон залишив дуже багато шпарин для зловживань. І знов-таки, на жаль, ми змушені констатувати, що взагалом по Україні цими зловживаннями багато хто користується. Друга проблема, яка є, це зростання, особливо за останні дні, зростання оцієї хвилі по підкупу виборців. Це фіксуємо не лише ми, як партія «Батьківщина», це фіксують не лише наші спостерігачі, це фіксують і міжнародні спостерігачі, зокрема в проміжному звіті Організації з безпеки і співробітництва в Європі чітко зафіксовано, що відбувається підкуп виборців по всій країні в той чи інший спосіб. Або комусь роздають проїзні квитки, або комусь роздають продуктові набори, або комусь пропонують безоплатні послуги, тощо. Це все є порушення закону, і тут я би хотів за допомогою журналістів звернутися до мешканців Чернівців, до жителів Буковини і сказати, ви знаєте, навіть якщо в ті скрутні часи, навіть якщо вам щось пропонують, беріть, але голосуйте по совісті. Голосуйте за тих, за кого вважаєте за потрібним.